третій рік у російському полоні син вінничанки Наталії Дан – 31-річний Олексій Ігнатенко. Каже, він – ветеран російсько-української війни, майор 36-ї бригади морської піхоти Збройних сил України. У війську з 2015-го. На початку повномасштабного вторгнення був у Мангуші – за 60 кілометрів від Маріуполя. Потім його бригада тримала оборону на металургійному комбінаті імені Ілліча. Востаннє з сином жінка спілкувалася 3 квітня 2022-го. За тиждень, 10 квітня, під час виходу з комбінату, Олексій із побратимами потрапили до російського полону. 13 квітня 2022 року. Нам подзвонили з військової частини і сповістили нас, що 36-та бригада з комбінату Ілліча йшла на прорив, і мій син, ймовірно, в полоні. Нам не казали конкретно, що і коли дзвонили, що ваш син чи ваш чоловік на когось позабула, ймовірно, в полоні, тому що дуже багато було загиблих під час прориву. Ми писали в Червоний Хрест та саме і дзвонили в НІП. От, і потім прийшло підтвердження, що наш син знаходиться в полоні. Поки Олексій у полоні, говорить, усі виплати, зокрема зарплатня і бойові, надходять на її рахунок. Мій син не встиг одружитися зі своєю невістою, нареченою, то грошові виплати – це матеріальне забезпечення, тобто зарплата. І ми отримуємо на наш рахунок. Мій син майор, він отримує там в залежності від місяця від 35 до 38 тисяч гривень. От, плюс ежемесячні бойові 100 тисяч гривень виплати, це кожен місяць ми отримуємо. От, але є ще, наприклад, матеріальне на виплати оздоровчі, які військовослужбовець отримує кожного року, але якщо немає заяви, він їх не отримує. І ці гроші просто йому не видадуть уже на наступний рік, коли хлопці повернуться, вони просто їх не буде. На вирішення матеріально-побутових проблем це раз на рік теж видається, але якщо немає заяви, то теж ні батьки, ні родина їх не отримає, і, на жаль, військовополонене їх не отримає, коли повернеться, тому що вони повинні бути виплачені іменно за цей рік конкретний. От. І зміна інтеграції, якщо у тебе немає, це за кожен рік полону, 100 тисяч гривень виплачується, от, то тебе, щоб їх не нужно, там дуже багато документів, і одною з яких є справка 055, яка видає кожна частина. От, один час були дуже великі проблеми, щоб отримати цю справку 055, і зараз, на жаль, теж є у багатьох цим проблема. За увесь час отримала лише один лист від сина, каже Наталя. Після звільнення здійснюватимуть його мрії, одна з яких – відгуляти весілля. 30 травня Альоші буде 32 роки, і якщо його не звільнять до цього року, це буде третій день народження в полоні. Ми чекаємо кожного дня, ми чекаємо цей дзвінок, і щоб почути: «Мама, я вдома, мама, я в Україні, в мене все добре». Ми чекаємо, і ми знаємо, я це твердо знаю, що… Я свого сина дочекаю живим, здоровим, цілим і неушкодженим душою і тілом. 2 роки чекає сина Андрія з російського полону і кропивничанка Валентина Непоменко. Боєць 57-ї окремої мотопіхотної бригади у полон потрапив біля селища Новотошківське Луганської області. Що він живий, дізналася із відео пропагандистських засобів масової інформації у червні 22-го року. Його голосу не чула 2 роки. Після того, як дізналася про полон, створила громадську організацію, яка об'єднує родини військовополонених. Андрій мій в полоні з 22 квітня буде 2 роки. Були тяжкі бої у квітні, спочатку квітня, і 22 квітня, коли територія вже була окупована, хлопці попали в окруження. Говорить, син мав досвід бойових дій, тому після 24 лютого не вагався, чи йти на фронт. Андрій був в особовому резерві, так як він 15-16 рік перебував в АТО. Він учасник АТО. А на 24 лютого, тобто, звісно, мій син не чекав, поки подзвонять з воєнкомату, зразу пішов в воєнкомат. Про те, що має право на фінансову допомогу, говорить, знає. Від Міністерства реінтеграції раз на рік отримає виплату.
Виплачується нас раз на рік 100 тисяч родинам полонених. Але ж тільки, якщо це є офіційний статус полон. Якщо підтверджений НІБом, Червоним Хрестом, тобто страна-агресор підтвердила полон, оце є доказом перебування у полоні. Каже, після подачі документів допомогу можна отримати через 3 місяці. Є сподівання всіх на всіх. Є. Чекаємо. Треба надіятися, іначе ніяк. Ірина Хохондра, Ірина Полулях, Дмитро Боднюк, Володимир Волок. Суспільне новини.